За легендою, був вчинений напад невідомими особами на конвойний автомобіль, який перевозив заарештованих до суду. У ході нападу, за легендою, двох конвоїрів вбито, один поранений. Нападники забрали конвойованих осіб до себе в автомобіль «Газель» білого кольору та зникли у невідомому напрямку. І наразі в області оголошено план «Сирена». Виставлені пости, ведуться пошуки автомобіля та нападників.